Мої вітання всім, хто долучився до нас у цей ефірний час. Ми, як завжди, аналізуємо та стежимо за головними подіями в Україні та світі. І прямо зараз з нами на зв'язку політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю. Добрий день. Пане Валерію, розпочинаємо з головної новини. Це стартував у тестовому режимі так званий карантин вихідного дня. Тестовий, тому що, за словами профільного міністра Максима Степанова, він сказав, що ми будемо дивитися, як ця ситуація проявиться у реальності. От, власне, ваше ставлення до того, що на вихідних днях будуть заборонені масові заходи, заборонені похіди до закладів громадського харчування та якихось торгових центрів та спортивних. Взагалі, чи врятує нас карантин вихідного дня? Ну, по-перше, треба зазначити, що епідемія триває вже невдовзі рік, вже виповниться, а тестовий режим, тестове застосування, ну, певною мірою, якось так звучить, знаєте, як експерименти над людьми. Можна було б робити якісь там тестові режими, припустимо, в якихось окремих районах, пілотні проекти, там, як робили, припустимо, перед тим, як запровадити загальне тестування на інфекцію ковіду в Словаччині. До того робили там в окремих пунктах. Для того, щоб говорити про моделі розповсюдження, застосовували пілоти або тести, скажімо так, в якихось таких інших країнах або на певних верствах населення інші країни. Ну, а вибачте, бій вперед, комбінація прийде, навіть в футболі не працює далі дворового. Тому тестовий режим, коли в нас сьогодні цифра 11 700 людей, це виявлених сьогодні, тобто ці люди були інфіковані ще не менше тиждень тому. Це означає, що на сьогоднішній день чисельність людей, які інфіковані, набагато більша. Просто вони проявляться через тиждень. Тому тут цифри нічого не покажуть. З точки зору взагалі застосування такого поняття, такої моделі, подивитися на реакцію, тестовий режим вже зараз і запізнілий, і нічого інформативного не пронесе. Ну, пане Валерію, варто зазначити, що загалом країни світу, вони всі перебувають у тестовому режимі, тому що ця пандемія, вона нова, це вірус COVID-19, і люди не знають, як з ним боротися, і, тобто, всі випробовують якісь різні методи. І ще справедливості заради варто додати, що так званий карантин вихідного дня вже ввели у ряді європейських країн також. Ну, давайте так, тоді таким чином. По-перше, низка країн запровадили такі речі, але зверніть увагу, яким чином воно було зроблено. Ну, по-перше, у нас є два закони. Закон про захист громадян України від інфекційних хвороб і закон про правовий режим надзвичайного стану. Вони передбачають, якщо, скажімо так, щось відбувається, той спосіб реагування і реагування влади. Ну, грубо кажучи, деякі країни не запроваджували тотального локдауну, і нам про це говорять, саме тому, що їх закони не передбачають тотального локдауну. А ті, які запровадили тотальний локдаун, відповідно до законів цих країн, дали громадянам компенсації. Ну, грубо кажучи, 2,1 трильйона доларів було залито в економіку США, і вони дійсно, коли там обмежують громадян, то середній бізнес отримує гроші на розвиток або на те, що вони залишають людей на робочих місцях. І самі громадяни також отримують допомогу. В Європі 1 трильйон 800 мільярдів євро були спрямовано на допомогу країнам, в тому числі 800 мільярдів безповоротної допомоги. Та сама Польща, коли ми чуємо, що вона там запроваджує жорсткіше, ніж в Україні, засоби і заходи боротьби з епідемією коронавірусу і з економічними наслідками цієї епідемії, отримує від Євросоюзу 175 мільярдів євро безповоротної допомоги. Це дуже серйозні речі. Тобто, грубо кажучи, бізнес закрили, карантин запровадили або фактично заборонили певною мірою функціонування деяких, ну, скажімо так, бізнесів, да, якщо так називати речі прийнятим в Україні словом, але вони компенсовують робочі місця, компенсовують заробітну плату, компенсовують певною мірою в деяких країнах, як у Франції, скажімо, комунальні платежі, тобто в них є моделі реагування. І тому, я кажу, слово «тестовий», ну, не дуже вдале в Україні, тому що ми ніби проводимо експерименти. Виживуть, не виживуть, як бізнес відреагує, це питання стає політизованим. Ті мери, які зараз знаходяться в передвиборчій кампанії, кажуть, ми не будемо себе запроваджувати, а це означає, що ця думка не популярна
якщо би це було популярно в населенні, то мери запроваджували, погодьтеся, для того, щоб отримати підтримку громадян. А тут вони певною мірою якраз саботують такі рішення. І це призводить до зниження довіри до влади, до влад, до місцевих органів влади, до інституцій. І відповідно, ну скажімо, гібридність застосування такого роду заходів і способів боротьби з епідемією коронавірусу і з економічними наслідками її буде компенсуватись гібридністю виконання. Ну, не будуть люди на сьогоднішній день ну, носити там, де вони мали би носити ті маски. Тобто тут і населення певною мірою безвідповідально ставиться, але і воно мотивовано тим, що влада ну, не демонструє еталонного ставлення до цих речей. Ми ж дуже добре пам'ятаємо слова головного санітарного лікаря Ляшка, який казав, що треба обмежити перебування пенсіонерів в паркових зонах собачкою мориш, а з дружиною ні, коли тобі 75 років, для того, щоб їх залякати. Ну, як будуть ставитися люди після того, як їм кажуть, що їх хотіли залякати, насправді, щоб вони сиділи вдома. Тому в мене скепсис стосовно того, що воно буде діяти. Ну, і зрозуміло, що в такому випадку владі доведеться, враховуючи політичну ситуацію, політичну риторику і те, що цей тест не спрацює, вибачте, я вже застосовую це слово, яке вже у нас з вами в ефірі і в ваших запитаннях в моїх коментарях вже застосовано, я думаю, що насправді буде запроваджений локдаун, тому що цифри протягом цього тижня вони будуть наростати саме тому, що будуть виявлені ті люди, які вже інфіковані. Зрозуміло, що це буде, ну скажімо так, предметом критики дій влади, в тому числі запровадження цього карантину вихідного дня, і їм доведеться яким чином реагувати. Тому ми зараз обираємо між поганим і дуже поганим сценарієм в боротьбі з коронавірусом. Угу. Ну, вже ряд міст організував такий собі демарш, заявив, що не будуть впроваджувати в себе карантин вихідного дня. Це, зокрема, Одеса, Львів, Рівне. Ось, голова профільного комітету з питань здоров'я Михайло Радуцький заявив, як ви вже зазначили, що не виключає впровадження в нашій країні карантину локдауну повного за умови, коли буде таке собі медичне сортування. Тобто лікарі будуть обирати, кого лікувати, а кого вже залишати сам на сам. Так, ви знаєте, пане Валерію, в мене склалося таке враження, що за всі ці роки, ось що коїлося в економічній сфері, в медичній сфері, наразі влада у такому собі глухому куті. Тому що як би вона не діяла, все одно вона буде поганою. Дивіться, якщо, до прикладу, зараз не впроваджувати ніякого карантину, як часто ставлять у приклад шведську модель, коли там просто намагаються, або у людей виробився такий собі колективний імунітет. Тобто всі перехворіли, і якось так воно все минуло. Якщо не впроваджувати нічого, у нас буде зростати кількість людей, які хворіють на COVID-19, теж влада буде поганою, тому що в нас ніякої медицини немає, і ми не можемо зарадити цій проблемі. А якщо зробити, як намагаються зараз якось обмежити в плані, аби не хворіти, тобто це впливає на економіку. Ось що робити у такому випадку у нашій реальності, в нашій владі, як ви вважаєте, з політичної точки зору? З політичної точки зору, знаєте, не хотілося б на вашому каналі далі мені критикувати владу, але з політичної зору спочатку нас зажали в такий глухий кут, а потім кажуть, ну що тепер робити? З політичної точки зору, в нас насправді проблеми в економіці почалися задовго до епідемії коронавірусу. Я просто можу нагадати проблеми з капітальними видатками, з фондами соціального страхування у грудні і в листопаді минулого року. І можу нагадати, що перше падіння ВВП відбулося у нас в січні місяці, вперше за 49 місяців. Тобто, для деяких людей у владі не було би щастя, да нещастя помогло. І вони тепер можуть списувати на епідемію коронавірусу, показуючи нам те, що в світі все падає, насправді власні прорахунки і власну економічну політику, якщо її можна називати політикою. Мало того, дивіться, протягом практично вже там 9 місяців політична риторика влади і деяких людей при владі зводилася к тому, що вони говорили, ми все робимо, а винувата Супрун. Я вже певною мірою закон Димова тоді таки вже півроку тому сформулював, що вони говорять не про боротьбу коронавірусу, а про Супрун. Друга фраза у тому, і коли їх запитували, що робити і що ви робите, вони казали, от другу реформу треба зупинити, бо Супрун винна.
Вже тепер пройшло 9 місяців, вже Супрун нема, але вона досі у них винна. Ну, а 66 мільярдів фонду коронавірусу, я не буду нагадувати вже те, що лунає з усіх каналів протягом тривалого часу. Насправді, куди вони пішли, це також питання. І тепер говорити про, наприклад, якусь допомогу від західних фондів після того, як, ще раз я кажу, політичний коментар, звучить те, що ці гроші пішли не туди, не за тими напрямками і не за тими баченнями, куди вони могли би піти саме в медичній галузі, вже навіть сам фонд назвали, ну не такий вже він коронавірусний, хоча гроші забирали під боротьбу коронавірусу з місцевих бюджетів, то зрозуміло, що ми тепер не можемо попросити гроші з якихось фондів, щоб нам допомогли. Ну не будуть вони давати гроші, якщо цільове призначення буде не ШВЛи, не лікарні, не койки, щоб у нас не було сортування, вибачте, сортування людей, і хто буде вирішувати це питання, які будуть протоколи, яким чином вирішувати питання по кольору волосся, я не знаю, по якихось інших напрямках. Ми ж пам'ятаємо, яким чином ми реагували, розповідаючи, як сортують, вибачте, людей в Британії, в Італії або в Іспанії, коли там була така ситуація. Але протягом цього часу ми бачимо, що в них є рекорди щодо інфікування, але сортування у них немає. Тобто вони підготувалися до другої хвилі. Ми бачимо, яким чином діє Словаччина, тестуючи населення. Ми бачимо, як діють інші країни, знаходячи способи певною мірою реагування. Оце все-таки, нагадую нашим глядачам, все ж таки це математика. Є експонента, є моделі розповсюдження, є ланцюги переривання і таке інше. Це серйозні речі, але вони модельовані математичними засобами. Тому вони дивляться, що 5 людей є певною мірою, 5% людей є тими, хто переносить 75% інфекцій. Вони роблять певною мірою моделі, яким чином можна переривати ці ланцюги, але відправляти гроші на дороги, яким би чином ці дороги не були нам потрібні перед виборчою кампанією, а потім говорити, що знаєте, тепер треба обмежувати, бо інакше в нас виходу немає. Ну, та ситуація не дуже правильна, тому люди обирають влади, щоб вони, як представники людей, певною мірою, ну скажімо, несли відповідальність за впровадження своїх способів бачення реагування на виклики і загрози порядку денного. Тому тут дуже багато речей, але зараз я абсолютно з вами погоджуюсь, іншого варіанту, аніж штучними, механічними методами обмежувати комунікацію людей у влади і у нас з вами немає. Тобто зараз, коли я не буду подивлятися, вибачте, владі, яка списує на Супрун те, що вона сама могла робити, і говорити про те, що люди не носять маски, тому що, бачите, там президент Зеленський десь в Хмельницькому маску не надів. Да, він тоді не надив маску, да, він тоді лякав людей тим, що він в Кончазаспу цих людей з Уханю відправить. Інші речі відбувалися, але насправді це не знімає з нас з вами, тих наших глядачів, які дивляться, відповідальність за те, що вони несуть цю відповідальність перед своїми, за здоров'я своїх рідних і близьких. Ви заходите в маршрутку, там карантин вихідного дня буде в суботу, в неділю, але на сьогодні в маршрутці в Миколаєві моєму рідному, або між містами, з Черкасами і Києвом, люди через одного носять маску. Але якщо вони носять через одного, значить цей вірус залишається на поручнях, залишається десь інших яких речах. І насправді це є тими, очагами розповсюдження епідемії коронавірусу. В суботу чи в неділю, але з понеділка по п'ятницю, коли вийдуть на роботу з пригородів, вони насправді є тими, хто несе відповідальність вже сам безпосередньо за здоров'я своїх рідних і близьких і за своє здоров'я. Тому, критикуючи деякі способи реагування влади, я все ж таки не знімаю з себе, з вас, вибачте, і з тих, хто нас дивиться, і з всіх громадян України відповідальності, вони мають розуміти, що саме вони несуть цю відповідальність. Відповідальні громадяни, відповідальний бізнес і є тим, якщо я вже казав про песимізм на початку, тим моїм оптимістичним, скажімо, верніше, підставами мого оптимістичного погляду на те, що ми подолаємо цю хворобу, ми бачимо, що вакцина десь там вже на підході, там не російська, яку зараз нам розповідають на правах реклами на деяких каналах, а справжня вакцина,
ми маємо розуміти, сцепивши зуби, що це виклики, це випробування певну міру, вибачте за патетику, випробування і тест, якщо ви вже застосовували це слово, на те, яким чином ми з вами будемо на це реагувати, не покладаючи цю відповідальність на когось. Почули вас, пане Валерію, і хочеться ще перейти до теми конституційної кризи у парламенті, яка сталася через рішення Конституційного суду, через скасування деяких статей стосовно кримінальної відповідальності за незаконне збагачення та декларування. І от у Верховній Раді триває дискусія, як вирішити це питання. Зокрема, президент Володимир Зеленський вніс законопроект, яким повинні звільнити всіх суддів Конституційного суду. Своєю чергою, голова фракції «Слуга народу» Давид Архамія заявив, що у них є цілий пакет методів, як тиснути на Конституційний суд. Однак, знаєте, ну там є як і м'які методи, так і більш жорсткі. І на жорсткі – це якраз пропозиція президента про їхнє звільнення. Розглядаються різні варіанти у парламенті, це, зокрема, і збільшення суддів у Конституційному суді, чи позбавлення фінансування. Тобто, наразі триває дискусія. Пане Валерію, який ви бачите вихід з цієї ситуації? Чи взагалі, можливо, той сценарій, який пропонувалося першочергово, аби судді добровільно залишили свої посади? Ну, ви стосували слова, що фракція «Слуг народу», президент і його представники в парламенті намагаються своїми законопроектами тиснути на суд. Я не буду вживати таких засобів, вибачте. Ні, не тиснути, хотіла сказати. Ви абсолютно праві, тому що це так, ну, насправді так і є. Це не ви помилилися, а насправді так воно є. Це ж насправді інституційна криза. Дивіться, не можна розпустити Верховну Раду, як про це нам говорять, якщо вона не проголосує ці закони в конституційний спосіб. Сам той самий Конституційний суд визнає, що це не конституційно. Не можна насправді розпустити Конституційний суд, бо він сам визнає, що це не конституційно. Це, хоч нам багато говорять, що це окрема гілка влади, ні. Конституційний суд в Україні – це спеціальний орган конституційного провадження. Тобто, певною мірою, це, на відміну від США, от зараз там є певні речі, там відбуваються, ми бачимо, у них Конституційний суд – це є палата при Верховному суді, а Верховний суд – це дійсно окрема гілка влади, на яку дійсно не можна тиснути. Ну і саме головне, президент Зеленський нічим не ризикує, тому що і його ніхто не зможе відправити у відставку, тому що закон про імпічмент президента, не дивлячись за те, що нам про це розповідали, що це було ухвалено, на відміну від попередніх президентів при президенті Зеленському, але насправді він передбачає те, чого немає в жодній країні світу, яка є демократичною, таку процедуру імпічменту, яка робить процедуру неможливою, тому що три чверті це конституційного складу Верховної Ради, це 367,5 голосів. Ви їх не наберете, навіть якщо там не буде монобільшості. Тому інституційна криза. Але вибачте, а хто винен в цій інституційній кризі? Президент Зеленський розпускав Верховну Раду минулого скликання, я про це криком кричав, не на підставі 90 статті Конституції, на підставі втрати довіри. Конституційний суд України, знаючи, що дійсно захищати Верховну Раду минулого скликання є не, скажімо так, не політично непопулярним, виніс політико-правове рішення, а не правове рішення. Він сказав, що це інституційний спір, і п'ята стаття Конституції включається, і ну, умило руки, тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що п'ята стаття Конституції – це коли джерелом Ради є народ, і на народ будуть покладати тепер відповідальність. Тепер ситуація змінилася, хоча вона була тоді, коли сіяли вітер, і вона змінилася, коли вже відчувається буря. Ну, вибачте, я не буду захищати, і люди не будуть захищати, каже президент Зеленський, що вийде вулиця, якогось там суддю Тупицького, який має майно в Криму, який заради своєї хатинки, як він сказав, в 18-му році практично легітимізував окупаційну владу Криму, легалізувавши документи через ці органи влади, там, більше це слово в лапки, яка є окупаційною на території українського Криму. Захищати Тупицького, захищати інших суддів громадяни не вийдуть, але вони не вийдуть захищати президента Зеленського, знаючи, що це відбувається. І покидати на вулицю питання вирішення – це є дуже небезпечним. Тому що тоді, ну, скажімо так, це може призвести до інших наслідків, і я не буду зараз говорити, бо це не той формат, і часу в нас не вистачить. Тому треба вирішувати ці питання. Але зверніть увагу, яким чином у нас ухвалювалося рішення в парламенті щодо, наприклад, конкурсної комісії на призначення голови
спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Рішення не ухвалюються, потім дві фракції голосують, і їх саме представники йдуть в цю конкурсну комісію. Значить, вони будуть голосувати за ту людину на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка не буде, ну скажімо, служити законом і буде служити тим фракціям, які призначили. Ви ж з цим погоджуєтеся, наші глядачі також. Відповідно і так, можна розізнати цей склад суду, можна примусити їх піти у відставку, але хто буде набирати? Вони будуть набирати так, як голосували, наприклад, за представника в парламенті, ну скажімо, заповнити квоти від парламента в цей уже чинний склад Конституційного суду. Ми пам'ятаємо, що стільки хто понабирав, більше всього набрав представник ОПЗЖ Юра Павленко. Тому насправді, Юрій Павленко, тому насправді ми бачимо, що це буде також предметом договорняків. Не найкращі люди будуть обирати, а саме ті, які присутні в парламенті, і будуть вони обирати під себе. Тобто Тупіцький, борючись з НАЗК, насправді цими рішеннями Конституційного суду бореться за свої, за своє майно. І тут я нагадую слова з писання: там, де майно твоє, там і душа твоя, і не можна служити двом богам одночасно, і майну, і богові. Тому зрозуміло, що легше словами з писання верблюду прийти вигольчити ушко, аніж такому судді служити законові, а не тим, хто охороняє його майно. Тому, відповідно, ніхто не буде захищати їх, і тому я не бачу тут також, ну, скажімо, правильного рішення. Я бачу компромісне, але компромісне – це за нас з вами рахунок. Тому що вже ці більше сотні кримінальних справ треба збройних забути. Ці люди вийшли ми сухими з води, однозначно. І незаконного збагачення, стаття до них не буде застосовано. Але, ну, давайте вже думати тепер про майбутнє. Треба, щоб ті дійсно судді Конституційного суду усвідомили насправді, що до чого може призвести їхнє протистояння. Президент Зеленський має зрозуміти, що все ж таки час вже ну, не реагувати, а проактивно діяти в той спосіб, тому що ці посади щодо збільшення кворуму, вірніше, щодо заповнення вакантних посадів, воно ж не вчора виникло, і не позавчора, треба його було вирішувати. Зрозуміло, що Конституційний суд зараз буде піднімати ставки, тому що дійсно вони борються за своє майно. Зрозуміло, що політичні опоненти діючої чинної влади будуть також це використовувати і говорити не так про закон, як про прізвища. І ну, нам з вами, вибачте, тут я, скажімо так, використати слово «тиснути», а ми з вами маємо тиснути. Якщо Конституційний суд ухвалив рішення щодо того, що джерелом влади є народ, відповідно до 5 статті Конституції, рік тому розпускаючи парламент. Якщо ж президент Зеленський говорить про те, що може вийти вулиця, то ми маємо тиснути таким чином на органи державної влади і навіть місцеве самоврядування, враховуючи, що ми говорили з вами про місцеві вибори, щоб вони почали, все ж таки, відстоювати наші з вами інтереси, тому що Верховна Рада є не насамперед представницький орган державної влади, вже потім законодавчий, він представляє наші з вами інтереси, наших глядачів. Ми маємо тиснути в правильний конституційний спосіб, аби вони нарешті почали служити не своєму майну, а законові і Україні. Пане Валерію, я все-таки сподіваюся і вірю, що настане той час, коли ми не будемо тиснути, а це всі такі зміни будуть відбуватися гуманним шляхом. Але все одно я вам дякую за включення, дякую за вашу аналітику. Політичний експерт Валерій Димо був з нами на включенні. Говорили про те, чи допоможе Україні впровадження карантину вихідного дня та про те, як вийти із конституційної кризи. Друзі, залишайтеся з нами і до зустрічі у наступних ефірах.